23 липня відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міськради. Порядок денний містив більше 20 проєктів рішень. Найперше, члени виконкому заслухали інформацію про результати роботи зі зверненням громадян за перше півріччя поточного року. Виявилося, що у колективних зверненнях сміляни переважно скаржилися на рух великогабаритного транспорту спальними вулицями міста, нарікали на стихійну торгівлю, просили відремонтувати дороги та наголошували на потребі функціонування бібліотечної мережі. Опрацювали фахівці понад 700 індивідуальних звернень. Найбільша кількість питань, порушених у зверненнях громадян, які надійшли від мешканців міста протягом першого півріччя, стосувалися соціального захисту – це 314 питань, комунального господарства – 265 питань, аграрної політики та земельних відносин – 69 питань, охорони здоров'я – 22 питання, житлової політики – 52 питання, охорони і здоров'я – 45 питань, законності і порядку – 31 питання, екології та природних ресурсів – 17 питань, житлової політики – 9 питань, інші питання – 38, це там інші були. Від державної установи «Урядовий контактний центр» надійшло 338 звернень. Але це 338 звернень за півроку, але починаючи із 7 числа липня місяця, це вже пішло друге півріччя, ми за тиждень отримали 250 звернень. Це дуже забагато, щоб ви зрозуміли. І ці всі звернення стосувалися води. Люди не згодні були там трошки, що піднялася вода, не згодні були з графіком подачі води холодної. Ну, такі питання. Так що гаряча лінія дуже зростає, зараз почалося, ну, зараз наче все нормально, стабілізувалося. Є певні неудобства, і ми пройшли цей період з подачі, не подачі води в нашій оселі. Але ми заблокували фактично на 4 дні роботу оргвідділу і ЖКХ, даваючи відповіді на ці запитання і ці запити. Тому все одно ситуація через 2 дні змінилась і все стало краще. Але ж не можна так. Давайте дочекаємось, давайте будемо один до одного, перш за все, толерантніші. Адже були певні причини, чому цієї води не було, чому не почищені були ті скважини. Все це зроблено наразі і вода подається в наші оселі вчасно і наразі безперебійно. Офіційних звернень смілян, стурбованих ліквідацією Смілянського району, запевняють, не було. Хоч одна людина звернулася, що у нас вкрали Смілянський район і що ми сьогодні маємо мегарайон Черкаський, а Смілянського району ми не маємо. До нас такого не зверталися, жителі району не зверталися. Рішенням виконкому цього дня поставили в чергу на житло двох атовців та зняли з квартирного обліку смілян, котрі померли, самостійно поліпшили житлові умови, а дехто виїхав проживати в інше місто. Про зміни до бюджету доповіла присутнім начальник фінуправління Галина Сватко. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації збільшується доходна частина міського бюджету по субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишка освітньої субвенції в сумі 479 тисяч 770 гривень і відповідно збільшуються видатки головному розпоряднику коштів управління освіти молоді та спорту Смілянської міської ради на придбання обладнання для їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти. Для навчально-виховного комплексу ліцей, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів «Лідер» в сумі 161 тисяча 270 гривень. Для Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 в сумі 137 тисяч 200 гривень. А також на придбання обладнання для їдалень, харчоблоків загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів школа номер 7 181 1300 гривень. Також відповідно до рішення обласної ради збільшується доходна частина міського бюджету для саме субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі 1 мільйон 542 тисячі 494 гривні. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів початкової школи в сумі 1 мільйон 367 тисяч 669 гривень, в
тому числі видатки споживання, тобто поточні видатки в сумі 1 мільйон 99 516 гривень і видатки розвитку, капітальні видатки в сумі 268 тисяч 153 гривні. А також на закупівлі обладнання, інвентарю для фізкультурно-спортивних приміщень, засобів навчання, в тому числі навчально-методичної та навчальної літератури, зошитів з друкованою основою для закладів загальної середньої освіти, що беруть участь в експерименті з реалізації державного стандарту початкової освіти. А також відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації збільшується доходна частина міського бюджету по субвенції з місцевого бюджету для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 215 тисяч 964 гривні. Також відповідно для виплати спортивній школі, які за рейтингом з олімпійських та неолімпійських видів спорту з області посіли перше-третє місце, для закупівлі спортивного інвентарю і обладнання спортивної форми в сумі 10 тисяч гривень. Збільшується для міського бюджету субвенція з державного бюджету для на соціально-економічний розвиток міста в сумі 2 мільйона 998 тисяч 244 гривні. Ці кошти відповідно збільшуються бюджетні призначення головним розпорядникам коштів, а саме відділу охорони здоров'я в сумі 2 мільйона 348 тисяч 244 гривні на придбання медичного обладнання по поліклініці в сумі 976 тисяч 600 гривень і по лікарні в сумі 1 мільйон 7 144 гривні. А також для комунального некомерційного підприємства поліклініка імені Тараса Шевченка в сумі 364 тисячі 500 гривень. І головному розпоряднику коштів управління житлово-комунального господарства збільшуються ці призначення в сумі 650 тисяч. Це для придбання спецтехніки для нашого комунального підприємства «Комунальник». Рішенням виконкому 23 липня кошти, передбачені на завершення будівництва волейбольно-баскетбольного майданчика, спрямували на комплексний капітальний ремонт легкоатлетичного манежу та благоустрій території стадіону «Юність». Перше з цих питань доповідала новопризначена начальник управління освіти, молоді та спорту Зінаїда Надьон-Калюшка. Вона також запропонувала зекономлені кошти на харчування дітей та половину з тих, за які збиралися встановити нові вікна в школі номер 7, спрямувати на реалізацію державного стандарту нової української школи. Члени виконкому за такі бюджетні перекиди проголосували та пообіцяли усе повернути розпорядникам коштів, але рішенням сесії.